Як знизити ризик інфікування новим типом коронавірусу, уникайте контакту з людьми, у яких є ознаки температури та кашель. Правильно використовуйте медичні маски і засоби індивідуального захисту, особливо у медичних закладах, мийте руки з водою і милом або дезінфікуйте засобом на основі спирту. Уникайте контакту із продуктами тваринництва, свійськими чи дикими тваринами, щоб запобігти передачі вірусу від них після контакту, ретельно мийте руки. А під час приготування ретельно обробляйте м'ясні продукти. Будьте здорові!